Відмова від розширення Євросоюзу гратиме на руку імперським амбіціям Росії, так вважає міністр закордонних справ Латвії Карніш Крішьяніс, коментуючи перспективи прийому нових країн. З-поміж них і Україна. Статус кандидата ми отримали торік. Нині ж Єврокомісія вже перевірила, чи виконала держава найважливіші вимоги. Детальний звіт світ побачить уже завтра, тож що мала зробити Україна і які ще країни торують шлях до об'єднаної Європи, наші кореспонденти розкажуть. Заявку на членство в Євросоюзі Україна подала торік, у перші дні повномасштабного вторгнення. А вже за 2 місяці до Києва приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і з собою привезла опитувальник. Його заповнюють усі охочі стати частиною ЄС. І ще за 2 місяці, у червні 2022-го, відвідала столицю знову, щоб проголосити втішний вердикт. Рекомендує Україну як потенційного члена Євросоюзу. Україна належить до європейської сім'ї. Я вважаю, що прийняття України до Євросоюзу – це не лише наш стратегічний інтерес, а й моральний обов'язок. Дослухавшись до її слів, країни-члени блоку на минулорічному саміті постановили – Україна – офіційний кандидат на вступ. Разом зі статусом Київ отримав і низку рекомендацій, успішне виконання яких розблокує переговори про вступ. Роком пізніше, у червні 2023-го, Єврокомісія позитивно оцінила прогрес України на цьому шляху. Щоб отримати остаточну, а не проміжну оцінку, Київ мав упоратися до кінця жовтня. Нині же звітують – домашнє завдання зроблене – слово тепер за європейськими колегами. Все, про що домовлялися, було реалізовано та зроблено. Я думаю, оцінка має бути позитивною. А зроблено було чимало. Запущено конкурсний відбір для суддів Конституційного суду, перезавантажено Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфікаційну комісію суддів, обрано нових керівників Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також Україна напрацювала нормативну базу для боротьби з відмиванням коштів, відновили електронне декларування в рамках боротьби з олігархами, впровадила закони про медіа та нацменшини. Важливим і позитивним сигналом став і нещодавний візит до Києва Урсули фон дер Ляєн, із чиїх рук торік Україна отримала перші документи на вступ до ЄС. Цього разу президентка Єврокомісія мала зустрічі з усіма гілками влади. Попередньо роботи проведено багато, але стільки ж іще попереду. Ви вже виконали багато пунктів, реформували систему правосуддя, приборкали олігархів, подолали масштабні відмивання грошей. Я знаю, що Україна все ще на стадії реформ, але впевнена, ви зможете досягнути цієї мети і перейти до наступного етапу вступу. Обнадійливі слова найпевніше перетворяться в офіційну позицію вже завтра, коли Єврокомісія опублікує пакет із питань розширення, який, з-поміж іншого, міститиме детальну оцінку виконання Україною європейських вимог. А ще вердикти щодо інших країн, які претендують на європейське членство. Це Туреччина, Албанія, Боснія та Герцеговина, Косово, Північна Македонія, Чорногорія, Сербія, Молдова та Грузія. Україна серед усіх у пакеті розширення вперше. Та навіть найвищий бал. Це лише початок, адже для відкриття переговорного процесу потрібен консенсус усіх 27 країн-членів ЄС. Відкривати перемови чи ні, стане відомо на засіданні Європейської ради. Воно заплановане на середину грудня. Євген Бригар, Анна Басова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».